Разік зі своїми товаришами по ринку Троєщина вчить українську мову лише декілька місяців. Він політичний біженець і був вимушений втекти з батьківщини майже 2 роки тому. Я поїхав з Афганістану через те, що прийшли до влади таліби. В країні стало жахливо. Постійні бомбардування, теракти, стрілянина. Моїй сім'ї кілька разів погрожували. Сьогодні Разік в черзі за українським громадянством. Але мову вчить не тільки для цього. А по сьогодні? 25 гривень. Давайте попробуємо. Ми маємо допомогти організувати, допомогти державі організувати курси української мови, які будуть потім надавати біженцю сертифікат з вивченням, знанням української мови, який дасть потім право отримувати громадянство. Разіку і його товаришам пощастило більше, ніж іншим біженцям ринку Троєщини. Для більшості з них вивчення української мови залишається проблемою, адже інших таких мовних курсів в Києві просто немає. Євген Саватєєв, Могилянська школа журналістики.